Русини в древності розпространялися аж до Норіки Австрійської. З приходом мадяр вони за 1000 років були витіснені по периметру Венгрії по Карпатам, а часть асимілювалося. Що помогло русинам не асимілюватися із мадярами, хоча знаємо, що асимілятивний дух у мадярів сильний? Во-первых, русини були православні, унія появиться в нашому народі через 600 років, обладали кирилицю, знанням священного писання, через богослуження і чтення псалтирі, акафіст і богослужебних книг на церковно-слов'янському язикові, котрий почти ідентичний старорусинському, то народ постоянно чув свій язик богослуженню на различних молебнах, вінчинках, крестинах, свадьбах, на похоронах. Друге, ми вспоминали, що русини не такий горячий народ, а наоборот, м'який і легко прощає. Легко йде на контакт, глядать дружбу і на співпрацю йде. Це означає, що у Закарпаттю ніколи не було русинами створеного національного якогось міжнаціонального конфлікту. На сьогоднішній день русинов у нашому краю, думаю, вище 70%, а може й більше. По переписі в нас, коли це голосувало, було 78%. То значить, ми єсме русини як матриця мира міжетнічного та й міжконфесійного. Теоретично забравши Закарпаття русинов, тут починаються міжконфесійні конфлікти. Так що дуже важливо пам'ятати, як і чим обладають наші русини.